2 січня приймаються активно ялинки на наших базах. Окрім того, є такі невеличкі майданчики біля баз для того, щоб люди могли в будь-який час принести і здати туди ялинку. На сьогоднішній день прийнято нашими базами біля 7 тисяч ялинок на території міста Києва. Тобто це всі громадяни, які здають на території на наших базах. Ви сюди можете будь-який час на території бази занести тільки в її робочі часи, з 8 до 16-18 години. Ось. Якщо у вас немає в цей проміжок часу можливості прийти на базу здати, то за телефоном, який вказано на наших сайтах, ви можете домовитись про здачу, ну, привезти біля бази, залишити цю ялинку, потім працівники відповідно комунального підприємства використають і, ну, в подальшому. Тріска буде використана в парках на території наших балансових територій для, ну, так звана мульча. Мульчувати для того, щоб зберігати землю, ґрунт навколо, ну, прилункової території. Ялинкових місцях біля дерев. Ми подрібнюємо ялинку. Тобто зараз береться ялинка, запускається подрібнювач і буде дробитися в прицеп. І буде вивозитися. Тобто від ялинки, я кажу, нічого не залишиться. Тобто одна щепа. Понятно, що будемо подсипку робити дерев, тобто вже на осені, щоб на весну дерева нормально росли, щоб не пропало, як кажуть.